Якщо я не помиляюсь, це було в Луганській області, десь між Харковом та Луганськом. А як я дізнався від його сестри, це був мінометний обстріл, і він отримав рани несумісні з життям. Він був дуже підготовлений. В нього залишилась дружина і дитина його. Вони живі, але ви не відчуваєте цього, каже Всевишній. Тому я завжди кажу і це підкреслюю. В этой войне каждый в меру своих возможностей делает свой вклад в победу, освобождение нашей страны от оккупантов. Тимур заплатил высшую цену, отдал свою жизнь. В Сааде есть такие слова. И добрые, и злые все умрут. Так лучше пусть добром нас помянут. Вот этот Тимур и ему подобные воины, это те люди, которых всегда будут поминать добром, в сердцах будут они. Они несли свой вклад, бесспорно, также в дело освобождения своей родины, Крыма от оккупантов. Elhamdülillah Timur arkadaşımız inşallah diyoruz şehittir. Hak yolunda olur. O bizim için bir örnektir, bir misaldir, bir şereftir bizim için.